У сфері освіти будемо говорити безпосередньо саме з нашим гостем, з нами відеозв'язком Сергій Когут, голова Солопковецької тергромади. Пане Сергію, слава Україні і рада вас бачити. Доброго дня, слава Україні. Отож, 30 серпня у Хмельницькій обласній військовій адміністрації повідомили про те, скільки освітніх закладів області мають відповідні укриття і готові до навчання офлайн. У області є 1212 навчальних закладів, із них 698 отримали висновки комісії про те, що там можуть навчатися офлайн. На 100% готові до офлайн-навчання заклади у 4 громадах з 60. Це Новодонаєвецька, Гуківська, Солопковецька, Китайгородська, Полонська, Красилівська, Слобідсько-Кульчаєвецька та Кам'янець-Подільська. І, пане Сергію, Солопковецька громада у цій вісімці, так, де навчання буде офлайн у всіх навчальних закладах, 100% підготовлені. Розкажіть, будь ласка, всі школи фактично мають укриття, чи перевірялися, чи виділяли якісь кошти з бюджету громади на їх облаштування? Ну, звичайно, ми так само, як і всі громади, підійшли до навчального року. Ну, на початку літа в нас не було готово жодного укриття. З бюджету громади було виділено понад 400 тисяч гривень. Розподілено кошти по мірі необхідності між укриттями. Проведено попереднє було обстеження і визначено приміщення, які більш-менш відповідають вимогам і можуть бути використані як укриття. І вже з 1 липня ми почали роботу по ремонту цих приміщень. На сьогоднішній день у нас закінчені ремонтні роботи у всіх приміщеннях, і всі приміщення готові для того, щоб прийняти дітей. Пане Сергію, а власне, якщо говорити про навчальні заклади, скільки їх на території громади і укриття є і у школах, і у садочках? У нас 3 школи і 3 дитячі садочки. Укриття є у всіх, тільки в Стріхівцях дитячий садочок, він розміщений поряд з школою, то буде використовувати шкільне укриття. Угу. А скільки цього року першачків матимете вже у школах? І чи багато дітей йде до дитячих садочків? Чи маєте, можливо, статистику? Чи багато, до прикладу, буде навчатися у школах, відповідно, у дитячих садочках дітей вимушених переселенців? На сьогоднішній день йде у нас в перший клас 33 учні. В тому числі 6 переселенців. А щодо дитячих садочків? По дитячих садочках в мене, на жаль, під руками немає статистики, але дітей, які записалися в дитячі садочки, також понад 20 чоловік. Угу. Пане Сергію, а якщо безпосередньо говорити про форму навчання, розкажіть, будь ласка, як загалом це відбувалося? Це керівництво громади, ви безпосередньо, чи це педагогічна рада конкретного навчального закладу, чи це, до прикладу, батьки писали відповідні заяви, що вони хочуть, аби їхні діти все-таки ходили до школи, щоб навчання не відбувалося у режимі онлайн? Як вирішували, яким чином будуть вчитися діти вже з 1 вересня? Ну, перед громадою стояло питання, незалежно від того, чи буде навчання, чи не буде навчання, забезпечити укриттями всі навчальні заклади. Таке завдання ми собі ще в липні місяці поставили, і таке завдання старалися виконати до початку навчального року. Вже ближче до початку навчального року педагогічними радами прийнято рішення і проведено опитування батьків. І понад 70% батьків всіх шкіл показали, що вони вибирають очну форму. Як навчатимуться діти, коли буде лунати повітряна тривога? Чи матимуть можливість навчатися вони в укриттях, чи укриття буде як просто те місце, де вони перечекають повітряну тривогу і навчання потім продовжиться вже у аудиторіях? Ну, на жаль, ми не зможемо забезпечити всіма технічними засобами для навчання в укриттях, але елементарні умови, тобто дошки, парти, це все забезпечено в укриттях.
Пане Сергію, зокрема, якщо говорити про навчання, давайте будемо говорити також і у розрізі опалювального періоду, і різні прогнози є насправді, але в одному всі одноголосні, це те, що цей опалювальний сезон відбуде досить важким для українців. Розкажіть, будь ласка, як громада готується до опалювального сезону, ну і, зокрема, чи будуть працювати навчальні заклади у холодний період? Ну, ми так, як і всі громади, переживаємо за проходження опалювального сезону і погоджуюсь з тим, що опалювальний сезон буде надзвичайно складний. Щодо навчальних закладів, у нас всі навчальні заклади опалюються газом, за виключенням дитячих садочків. У нас є один дитячий садочок, який опалювався в той сезон твердим паливом, і ще два дитячих садочки з трьох ми в цьому році переведемо на альтернативне опалення. Таким чином, у нас всі дитячі садочки будуть забезпечені твердим паливом і війдуть в опалювальний сезон з можливістю опалювання як дровами, так і газом. По школах ситуація складніша, ми не зможемо до початку опалювального сезону забезпечити альтернативне опалення, тому будемо надіятися на те, що будемо опалювати газом. Угу. А якщо говорити про інші соціальні заклади загалом, як от власне це, чи вони на твердому паливі, чи також вони опалюються газом? І я розумію, певно, що у громади немає фінансової спроможності, до прикладу, так, перевести всі і навчальні заклади, і безпосередньо там об'єкти критичної інфраструктури саме на твердопаливні котли, і аби вони опалювалися твердим паливом. Тут питання не тільки в фінансовій спроможності, хоча її явно не вистачає, але питання і в тому, що для того, щоб перевести навчальні заклади і всю критичну інфраструктуру на альтернативне опалення, потрібно проєктну документацію, потрібно технічні умови і багато-багато інших чинників, які затягують як час, так і відволікають дуже великі фінансові витрати. Пане Сергію, а чи прогнозували, чи прораховували, до прикладу, ті сценарії, що, до прикладу, якщо не буде блакитного палива, то яким чином тоді навчатимуться діти? Чи, можливо, там, знаєте, деякі школи, можливо, собі вирішують, що зараз вони будуть вчитися, до прикладу, по 6 днів у тиждень, аби от ту програму навчальну, яку би вони мали пройти до нового року, я маю на увазі, до зимових канікул, щоб вони її пройшли раніше і вже потім, до прикладу, в них були довші канікули або безпосередньо планують переводити на онлайн-форму навчання. Чи ви у громаді якось розглядали вже оці варіанти, чи моделювали, чи прогнозували от різні варіанти подій, які будуть, якщо там, до прикладу, дійсно не буде газу? Ми і моделювали, і прогнозували, і все буде залежати від того, яка погода буде. Якщо температура буде до 5, до 7 градусів морозу, є можливість опалювати електрикою. Якщо буде більші морози, то тоді будемо переходити на онлайн-навчання. Угу. Пане Сергію, ну а власне, якщо говорити безпосередньо про підготовку до нового навчального року, от чи цього року ви просто завжди говорили про те, що до навчального року готувалися ретельно, це і закуповували, до прикладу, нові парти, оновлювали інвентар для дітей, закуповували нові підручники. Чи цього року мали можливість підготуватися належним чином до навчального року? Ну, на жаль, є дуже велика проблема, це забезпечення 5 класу підручниками і технічними засобами навчання, тому що 5 клас – це перший клас середньої школи, який перейде в НУШ, і не було можливості закупити технічні засоби навчання, не було можливості закупити підручники, тому що їх фізично ще немає друкованих. А інші класи, якщо брати... А інші класи більш-менш забезпечені. Угу. Пане Сергію, ну і, власне, знаємо, що у вас от є три школи, і учнів туди довозять з інших населених пунктів, так? Доїжджають шкільні автобуси, забирають учнів. Як цього року, власне, чи так само все це буде відбуватися? Бо ми розуміємо, що була така паливна криза, і фактично ці витрати, вони на плечах громади. То от, власне, як цього року?
Цього року будемо точно так ж довозити. Все буде в, ну, в тому ж самому режимі, в якому працювали і раніше. Єдине, що в нас ще додається, підвіз дітей до дитячого садочка в Стріхівці. Пане Сергію, ну і, власне, ще одну тему, яку ми, власне, про яку далі ми будемо говорити, це засідання асоціації територіальних громад Хмельницької області. Нещодавно, на днях, воно, власне, це засідання відбулося. Ви також були учасником. Розкажіть, будь ласка, більше, от про що говорили, чи малювали, до прикладу, якісь нові вектори розвитку, чи спілкувалися, як от в умовах воєнного стану виживати громадам і, можливо, навіть бути ефективними? Ну, звичайно, треба дивитися вперед. Ми надіємося всі, що недовзі ми отримаємо перемогу, і вже треба думати про те, як ми будемо розвиватися після війни, як ми будемо працювати після війни. І вже зараз треба планувати, і треба думати про бюджет 2023 року. Це, ці всі питання ми і обговорювали на засіданні асоціації. Тобто, фактично, це було, можна сказати, таке проміжне засідання, так? Я так розумію, що, до прикладу, до завершення бюджетного року це ще буде засідання, там, де вже будуть обговорювати підсумки року, що вдалося, що не вдалося. Ну, звичайно, цей рік надзвичайно важкий для громад і в плані фінансування, і в плані реалізації тих проєктів, які були заплановані, воно все відійшло на задній план. В основному займалися розміщенням внутрішньопереміщених осіб, займалися підтримкою Збройних сил. А це все, всі інші питання якби перенеслися на другий план, стали другорядними. Тому, підводячи вже, коли будемо підводити підсумки, звичайно, будемо ділитися досвідом, будемо бачити, хто як, кому як вдалося реалізувати. Перед нами буде стояти ще і завдання розміщення внутрішньопереміщених осіб, які ще будуть евакуйовані, і зараз треба думати про те, щоб підготовити місця для їх розміщення. Це також буде надзвичайно великим викликом, тому що людей прийдеться розміщувати в зимовий період, а це треба і організовувати, і опалення приміщень, і все. Що це все і обговорювали між собою при зустрічах.